чоловіки, і країну можуть захистити, і футбольні ворота. У Львові відбувся перший етап відкритого чемпіонату України серед героїв АТО. Ці змагання проводять в Україні 4 роки поспіль. Спершу команди визначають найсильніших у територіальних зонах. Вони грають 5 турів за коловою системою у різних містах. За вихід до наступного етапу турніру 2 команди зі Львова поборються з суперниками з Івано-Франківщини, Рівного та Закарпатської області. Дуже приємно, що проводиться такий чемпіонат. Це говорить про силу духа наших бійців. А там, де є фізичний фундамент, там є і дух. Аби хлопці грали зі ще більшим запалом, представники Федерації футболу Львівщини подарували командам м'ячі. Ну що ж, пора до справи. До матчу готується перша пара суперників. Клуб «Леви», за який грають працівники Львівського управління Нацполіції, налаштовані рішуче. Майстерність відпрацьовує і найкращий бомбардир минулого чемпіонату – Михайло Габуда. Чоловік каже, такі заходи – це ще й хороший тімбілдінг. У нас тут формується певний колектив, люди починають ставати більш дружніші, приходять там, можуть прийти свої родичі, друзі, якось підтримують нас. Команда «Леви» уже встигла назбирати нагород. Чоловіки минулого року перемогли у перших 2 етапах турніру, а у всеукраїнському фіналі посіли 3-е місце. У дебютному матчі нового сезону гравці обидвох команд шукали підступів до воріт суперників. Однак то голкіпери надійно зупиняли м'яч, то влучності бракувало, то захисники добре робили свою справу. У підсумку – 0-0. У нас цілі завжди показувати кращі результати і виглядати достойно на полі і за полем. І, звичайно, ми би хотіли зайняти це 1-е місце в Україні, бо того року у нас не вийшло. Того року, можливо, вийде. Ну, звичайно, що ми будемо до цього йти, до цієї мети. Ну, час покаже. А тим часом новесеньку форму розпаковує другий колектив львів'ян. Подивися номер, якщо ти чиїсь пацанів там замовляли. Хлопці вперше виступатимуть у такому складі. Команди «Прикордонники» і «Крила» об'єдналися у клуб «Захисник Лемберга». Першим футбольним випробуванням чоловіків буде матч проти Івано-Франківського Прикарпаття АТО. У нас по вихідних переважно було, бо то більшість людей працює, більшість ще є військових. Так на вихідних збиралися, так помаленьку. Зараз будемо зігруватися, бо то 2 команди, нові люди, будемо знайомитися. Але я не думаю, що буде тяжко, бо 2 команди там того року показали нормальні результати. Дебютний матч видався для захисників Лемберга непростим. Прикарпаття АТО перемагає із рахунком 3-1. Та не результати у турнірці та здобуті голи найважливіші для наших героїв. А можливість розвіятися, зустрітися з друзями, яких давно не бачили, та відволіктись від думок про війну. Це насправді дуже важливо для нас, для всіх хлопців, бо такі заходи допомагають трохи розслабитися навіть, і приїжджаєш додому, набагато легше вже з рідними спілкуватися, адже на тебе десь не давить те, що було там, що хлопці бачили. До півфіналу чемпіонату України героїв АТО пройдуть 2 команди, які за підсумками усіх турів наберуть найбільшу кількість балів.